Любі мої, всім привіт! Дуже рада бачити вас знову. Цього року в мене якесь неймовірно велике бажання перед святами, різдвяними, новорічними прикрасити дім. Отже, я готую собі сніданок, а після цього я, мама і сестра поїдемо за покупками. Тут у мене заморожена малина. Я заморожувала її ще літом разом із цукром. Вона солодка, гарнесенько вона підтаяла. І тепер я збираюся відділити кісточки від основного пюре. Обережненько все перетираю ложкою через ситечко. І та рідина, яка у нас залишиться, далі потрібно буде її гарненько проварити, додати розведений на воді крохмаль і все, вареничко готове. Як бачите, спершу наше варення доволі рідке, я би навіть сказала водянисте, дуже багато соку. Я собі наперед готую крохмаль, в мене кукурудзяний, всього десь ложка-1,5 столових ложок крохмалю, і я все це гарно замочую водою. Його можна буде додавати до нашого варення вже після того, як воно закипить. Малина закипіла, і я сюди помалу вливаю розчин крохмалю. Тепер потрібно, постійно помішуючи, дочекатися, поки воно загусне. На сніданок у мене налиснички із сиром. Зверху поливаю їх малиновим варенням. Також збираюся притрусити подрібненими горішками. І все, можна снідати. А залишки варення, бо його у мене вийшло доволі багато, я збережу в баночці в холодильнику. Воно чудово зберігається і можна пізніше використовувати до чогось. А далі ми зустрілися разом з мамою і сестрою і розпочнемо наші покупки.
Капулі. Капулі. Гарно. Оленчики ще. А тепер мені б дуже хотілося показати вам, що ж саме ми придбали в супермаркеті. Отже, ось такі ось прихватки і рукавиця з оленятами із гарної міцної тканини. Далі купила 2 супниці. Були по акції ось такого приємного, ледь рожевого кольору. Ще одна пара рукавиць і прихватка з ось такої клітчастої тканини. Далі 2 пачки дуже гарного запашного чаю і 1 велика упаковка кави в зернах. Була по акції і я скористалась моментом. Дуже мені сподобалась ось така ось тарілочка для якоїсь святкової випічки або печива. І в додачу ось такі ось 2 високі горнятка для капучино чи гарячого шоколаду. Ще попався мені на очі ось такий ось ранер для кухонного столу. Він з ось таким ось дрібнесеньким, ледь помітним принтом. І мені здається, він чудово пасуватиме до кухні. А цю ось металеву баночку я не купляла, це подарувала сестра. Вона брала собі кілька таких банок і ще мені дісталася в додачу. Дуже дякую. Оце і всі мої покупки. Як бачите, я дуже тримала себе в руках, тому що стільки добра в супермаркеті, здавалося б, могла скупити все.
Уже добряче звечоріло і мені час готувати вечерю. Скоро чоловік повернеться з роботи, і на вечерю у нас запечена картопля і сирний соус до неї. Насправді це ще одна причина, з якої я дзвоню. Мені запропонували керівну посаду. Це ж чудово, ти ж про це мріяла. У Лондоні. А під цікавий фільм і робота робиться значно веселіше і швидше. Тримай, знежирені вершки без цукру. Переправляю картоплю з сіллю, приправою до картоплі, а також додаю трошки чорного меленого перцю і гарненько заправляю оливковою олією. А поки картопля буде запікатися, я приготую сирний соус. Для цього мені потрібно кілька плаваних сирків. Додаю сюди також кілька ложок сметани, або ж можна використовувати вершки, також кілька ложок майонезу і кілька зубців часнику, а також свіжу зелень. Вона в мене не зовсім свіжа, розморожена із морозилки, але майже як свіжа. Соус вийшов дуже гарної консистенції, густий, запашний, дуже гарно пахне часничком. Тим часом приготувалася картопля і можна вечеряти. А на десерт у нас гаряче капучино і Наполеон. Чоловік приніс, повертаючись із роботи. Друзі, безмежно вдячна вам, що ви додивилися до кінця і, по суті, провели цей день зі мною. А я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і до скорих зустрічей!